Ця територія України цієї ночі стала червоною. В деяких регіонах її оголошували по кілька разів. Причина – вильоти винищувачів МіГ-31К та ударних ворожих БПЛА «Шахет». У мережі пишуть, вибухи лунали на Сумщині, Київщині, Хмельниччині, в Херсоні та на Рівненщині. В більшості випадків зазначається, що це була робота протиповітряної оборони. Повітряні сили про свої роботи поки що не повідомляли. Рівненщину росіяни атакували безпілотниками. На жаль, зруйнована нафтобаза на Дубенщині. Минулося без жертв. Більше детальніше про ситуацію розповів голова обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Далі почуємо. Сьогодні вночі Рівненщина зазнала масовної атаки безпілотниками. На жаль, зруйнований повністю об'єкт інфраструктури – це нафтобаза на Дубенщині. Знаходжусь на місці події, розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій, задіяно 45 рятувальників та 14 одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур, радіаційний та хімічний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватись не буде. Напередодні близько 20-ї вечора окупанти вдарили по цивільному об'єкту в Запоріжжі. Є двоє загиблих. Спочатку повідомляли про трьох. Одну людину вдалося реанімувати. Ще семеро людей постраждало. Голова Офісу президента Андрій Єрмак зазначив, удару завдали ракетами «Іскандер» по території храму святих апостолів Петра і Павла ПЦУ. Зруйновано також торгівельні точки у Шевченківському районі міста. Всіх постраждали, не доставили до лікарні, але у деяких стан тяжкий. Церкви, а також постраждали будови магазинів. Руйнувань багато, магазин частково зруйновано, ларьки, які розташовані поруч, також зруйновані. Крім того, скло в будинку навпроти церкви також повилітало. Зараз ведуться відновлювані і аварійно-рятувальні роботи. Сумщину протягом минулої доби ворог обстріляв 15 разів, бив противник по 5 прикордонних громадах, повідомляють в ОВА. На щастя, цього разу минулося без жертв та руйнувань. У лікарні померла 16-річна дівчина, яка потрапила під обстріл рашистами міста Херсон 31 липня. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокутін. Тоді ворог вдарив по житлових кварталах. Зазначається, що дівчина отримала численні поранення. За її життя медики боролися протягом 10 днів. Нагадаю, під час обстрілу Херсону у той день повідомляли про 4 загиблих та 17 поранених. Із 53 населених пунктів Куп'янського району на Харківщині, що розташовані близько до зони бойових дій, можуть евакуювати населення. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Сінігубов. Він уточнив, для дітей це буде примусова евакуація, для дорослих – обов'язкова. Орієнтовно, за даними Сінігубова, евакуації підлягає понад 11 тисяч людей, зокрема 600 дітей. Їм буде надана необхідна допомога, вони будуть забезпечені тимчасовим житлом на більш безпечних територіях. Усе через посилення ворогом обстрілів даного регіону.